зі мною Станіслав Горуна, наш бронзовий призер, перший чоловічий бронзовий призер у карате. І взагалі наш герой дня – це перша медаль сьогодні. Стасе, які зараз емоції? Знаю, що твої амбіції прагли до більшого. Так, я думаю, що емоції більш позитивні будуть завтра, а сьогодні я відчуваю ту різницю між очікуваннями і заявленими результатами і тим, що я маю. Хоча я думаю, що як на спортсмена-любителя, досить непоганий результат. Можна усміхнутися навіть після поразки в півфіналі. Власне, по суперниках. Мені здалося, Єгипет досить потужний, так, такий хлопець? Ну, я там думала, що... Вже четвертий бій підряд був, плюс я знав, що я вже проходжу в півфінал, і я просто... Я не дуже концентрувався і не дуже хотів витрачати сили, щоб контролювати той бій. А я просто пробував трошки підняти темп, щоб розігнати своє тіло. Тому зробив кілька помилок, але... Ну, а зараз ти задоволений, в принципі, задоволений тим, як ти виступав? Ні, зараз я не задоволений. Я не задоволений результатом, я не задоволений своїм виступом, виконанням. Ну, але... На все є свої причини. А якщо брати Олімпійські ігри, власне, турнір Олімпійський, ти стільки виступаєш по світу. Чим відрізняється цей Олімпійський турнір? Ну, це дуже круто. Я сюди попав, я змінив свою думку про Олімпійські ігри. Я не сподівався, що це буде аж настільки масштабно. Я, коли ми приїхали в це селище, ну, я був досить спокійний, впевнений, в мене не було мандражу. Ну, сюди я потрапив, і цей антураж, от ті всі спортсмени, це все, от стільки прапорів, то такі держави, про які я навіть не здогадувався. На карті їх шукати, так само навіть не уявляв, що там десь такі маленькі острова держави є. Ну, це круто. Це надихає, що весь світ займається спортом на такому рівні, що всі змагаються, щоб сюди потрапити. І дуже класно, і дуже почесно, чесно вам скажу, бути тут серед них. А взяти медаль, як маленький трофейчик на все життя, думаю, теж непогано. В принципі, дуже круто, бо на якийсь час я зрозумів, що весь світ стежить за нашим маленьким олімпійським селищем. І бути в епіцентрі уваги цілого світу – це надзвичайний досвід, непередавані емоції. Ну, я думаю, що найбільше так приємно, що стежить зараз за тобою твоя сім'я, Марічка, син Льова. Передавай привіти. Точно, я мав передати. Коло. І малий показує коло, напевно, на медальки, бо він постійно бачить медальки, він каже коло, ну, все, і так показує. Ну все, привезеш йому додому коло. Дякую, Стасе, ми тебе вітаємо, вся Україна тебе вітає з бронзи. Дякую за підтримку, реально, дуже, мені так багато писали, дзвонили, як ніколи. Причому, що так, ну, досить тривалий час, ну, останні два місяці було дуже-дуже активно і дуже... Приємно, я не всім встигав відписувати, не деякі багато повідомлень пропустив, кому встигав, там якісь лайки ставив. Одним словом, користуючись нагодою, всім хочу сказати величезне-величезне дякую за ту підтримку, і за ваші емоції, побажання і віру. А ми на цьому не закінчимо, у нас скоро чемпіонат світу, так що рухаємось далі. Ти рано прощаєшся, бо ми тебе ще чекаємо з медаллю тут. А, точно. Тож побачимось. Дякую тобі, вітаю, Стас. Дякую.